Останньої надії, щоб не залишитися, ну, навіть на початку весни без гарячої води, без тепла? Ні, цей варіант ми не розглядаємо. Ви зрозумієте, в три рази підняти тариф. Ну, про що ми говоримо? І так зараз тариф 7,42, це, ну, дуже значна сума. А по 24, ну, в три рази підняти тариф.